Андрей Полтовец будет ожидать решения суда на свободе. Напомню, это харьковский водитель, который в 2008 году сбил насмерть 6 человек. Экспертиза показала, что он сел за руль пьяным. Из 10 лет тюремного заключения Полтовец отсидел 7,5, освободился условно-досрочно и этим летом снова был пойман пьяным за рулем. Хотя еще 3 года не имел права водить авто. Прокуратура просила взять Полтовца под домашний арест, но суд отпустил его под личное обязательство. Теперь он должен носить электронный браслет. Ця людина відсиділа 7 років за смертельне ДТП. І не маючи жодних прав, можливостей і підстав сідати за кермо, знову сіла за кермо, і ще й у стані алкогольного сп'яніння. Вийшло, як вийшло. Я не можу відповісти. Коли вже мене поліція зупинила, тоді вже, як говориться, і зрозумів, що відбувалося.